Мільйони гривень на дрони помсти для львівських бригад Збройних сил України. Саме стільки зібрали на благодійному аукціоні у Львові, який цими вихідними організував перший український жіночий ветеранський простір «Рехаб». Які лоти були представлені та як відбувалися торги, більше розкаже Назар Мілінєвич, співорганізатор благодійного аукціону «Дрони помсти». Назаре, вітаємо тебе у нашому ефірі. Вітаю, колеги. Доброго вечора. Отож, нещодавно відбувся аукціон. Мільйони на дрони. Розкажи більше, як він проходив і найцікавіше, які лоти ви брали, де ви їх брали і що саме розігрувалося? Відбувся аукціон будинку воїна. Виникла ця ідея десь нас місяць тому спільно з колегами, з дівчатами з ветеранського простору «Рехаб». Вирішили, що у день повномасштабного вторгнення, у річницю 2 роки, хочемо зробити речі, які будуть допомагати нашим силам оборони, власне, нашим 4 військовим бригадам на передовій. І тому вирішили зібрати лоти зі всієї України, зокрема, зверталися і до військовослужбовців, до різних відомих особистостей, таких як Сергій Жадан, військовослужбовців Юрія Годименка. Дуже цікаві лоти були представлені саме в нас в книгах, і боролися люди власне за ці лоти, і ставлячи ставки доволі високі. Ну, найбільш популярні, звісно, були автографи з нашим вже екс-головнокомандувачем Валерієм Залужним, а також футбольні лоти. Це я маю на увазі футболки гравця збірної України Євгена Коноплянки, легендарного українського футболіста Андрія Шевченка, а також футболка, яка була така доволі символічна, а саме футболка з надписом «Херсон». Це коли гравці Шахтаря виходили на футбольні поля Європи, аби привертати увагу про повномасштабне вторгнення Росії до України. У підводці ми сказали, що мільйон на дрони помсти. Реально зібрали саме мільйон гривень, чи є якийсь мільйон з хвостиком? Так, ви знаєте, вдалося зібрати понад мільйон гривень, якщо бути так більш точним, то вдалося зібрати майже мільйон гривень 100 тисяч. У нас амбітна мета стоїть придбати плюс-мінус 100 дронів, і я вірю, що там зараз гроші, які ще треба додатково зібрати, адресно нам люди готові допомогти, і ми передамо 100 дронів на 4 бригади Сил оборони України, саме 125-ту, 103-ту, 80-ту, а також 24-ту. Ну, а чому вирішили збирати саме на дрони? Ну, ви знаєте, ініціатива, коли каже, що дрони українці мають збирати вдома, вона справді такою має бути. Я теж переконаний, тому що, говорячи з військовими, розумієш, наскільки ефективно є річ, яка коштує, ну, зовсім небагато, там, до 500 доларів, а може спалити техніки там, на кілька мільйонів доларів. Тому я вважаю, що якраз ось ця ідея збирати дрони для українців і загалом купувати дрони на передову є дуже ефективною, і тому зараз ми всі маємо долучатися безпосередньо. Неважливо, який ти за професією, хто ти в житті, а ти повинен допомагати силам оборони, і дрони якраз це конвертує нашу лють на передовій. Ви вже казали про ті лоти, які були виставлені, так, і, зокрема, ті, що були з автографами екс-головнокомандувача Валерія Залужного, також знаю, що були і автографи на рукавицях боксерських від Кличків, братів. А за який лот найбільше змагались? Можливо, він коштував не найбільшу суму в результаті, але ну, таку зацікавленість якусь виявили люди до нього. Ви знаєте, дуже багато зараз символізму, всі хочуть якісь речі такі, щоб їм залишились, можливо, вдома, і вони користувалися ними, або принаймні гріли душу їм в себе в домівках. Ну, звісно, найбільш топовим лотом виявився автограф Валерія Залужного, і за нього люди найбільше боролись. Також рукавиці Віталія та Володимира Кличків, наших легендарних боксерів, теж продались доволі за велику суму, 92 тисячі гривень, якщо я не помиляюся. Ну, і спортивні лоти, вони дуже були в такому фаворі, тому що десь футболки, я так розумію, які можна повісити вдома, вони є ефективними, скажімо так, конвертуються в гроша. І тому за них доволі теж багато вдавалось виручити, там по 70 тисяч гривень в середньому. Ось такі десь розцінки торгів були на аукціоні.
Знаєте, таке ви класне поєднання зробили, тому що тут і люди конвертують, дають гроші на потреби Збройних сил України і щось отримують таке, ну, пам'ятне, тому що ми цю війну настільки важко, глибоко і всім серцем проживаємо, що точно хочемо якось зафіксувати. Я пригадую, як на початку війни, пригадуєте, були оці марки «Русський воєнний корабль, йдіть, ну, туди, куди я не буду говорити зараз в ефірі, але він хай туди йде». Я тоді з маленькою дитиною стояла в цій черзі довжелезній, щоб купити. А от пройшло 2 роки з часу Великої війни. Наскільки от за 2 роки зараз важко організовувати такі благодійні аукціони? Чи все-таки немає до цього ніякого відношення час, люди все одно долучаються, приходять і беруть участь? Маємо зараз... Бачите, як тільки я сказала, щоб русський воєнний корабль ішов туди, у нас от аж Мілінєвич пропав з ефіру. Ну, маємо надію, зараз у нас зв'язок відновиться, бо ще кілька цікавих питань про лоти і про проходження самого аукціону у нас є, бо, о, кажуть нам, що вже повернувся. Назаре... Ви з нами чи чуєте? Так, чую, Клага, вибачте. Назаре, наскільки важко на 3-му році повномасштабної війни організовувати, долучати людей до таких благодійних аукціонів? Ну, ви знаєте, те, що люди почали менше донатити, свідчать і цифри. На жаль, ми всі бачимо так, скільки за останній час, там, 2023-му, скоротились донати від українців. І хочете цю тенденцію в цьому році все ж таки змінити. Ми не можемо втомлюватись. Якщо на передовій хлопці не втомлюються нас захищати, воювати, ми не можемо втомлюватися в тилу і не можемо бути пасивними. На аукціоні вдалося зібрати різних представників і бізнесової спільноти, і спортивної, і художньої. І всі вони прийшли, радо долучилися до цього аукціону, тому що розуміють, що кожна наша гривня, тобто їхній вклад, це у спільну перемогу. І тому так, десь можливо важче робити ці всі аукціони, благодійні вечори, але люди, які прийшли в цей вечір і допомогли назбирати таку велику суму, котрі показали, що вони не байдужі до сил оборони, не байдужі до Збройних сил України і готові їм допомагати не зупинятись на 3-му році повномасштабного вторгнення, ну і на 10-му році війни. До речі, цікаво спитати, чи були випадки, коли, наприклад, людина виграла цей лот, скерувала кошти, але сам лот залишила вам для повторного аукціону? Та, ви знаєте, до речі, 2 одразу таких цікавих приклади можу назвати. Це людина купила один з останніх лотів, власне, це прапор з автографом головнокомандувача Валерія Залужного, придбала і передала будинку воїна. Сказали, що дівчатам цей прапор ось тут десь так буде нагадувати, що вони ведуть правильну роботу і буде десь їх стимулювати вперед. І насправді дуже такий приємний крок. Ну і ще також одна з картин, яка теж була передана на аукціон, було теж залишено для будинку воїна. Тому благодійники, окрім того, що зробив фінансовий вклад у дрони помсти, він також ще зробив приємність для працівників будинку воїна, які кожного дня приходить туди і на волонтерських засадах допомагають нашим військовослужбовцям. Ну от ми говорили про те, що зараз дуже складно із донатами, так? Ну і назбирати фактично за 3 години більше 1 мільйона гривень – це велетенський здобуток, так? Але питання ще такого плану, а самі лоти, так? Люди, які їх передають, або ці відомі особи, які ставлять свої автографи на тих чи інших речах, наскільки легко з ними зараз комунікувати по питанню проведення таких благодійних аукціонів? Чи легко відгукуються? Ну, знаєте, я завжди так вважаю, хто стукає, тому відчиняє двері. Десь, можливо, так важко достукатись до деяких зіркових гостей, але насправді вдалося, і вони всі напряму спілкувалися. І тому вдячний кожному з них, хто долучився і передав свої там і мені футболки, зрештою, речі, які пішли на аукціоні, були гарно продані. Тому так можна подякувати лише навіть в цей напружений час, уявіть, коли там було незрозуміло, хто буде головнокомандувачем. Валерій Залужний знайшов час і передав, до прикладу, прапор України на цей благодійний вечір. Тому хочеться всім подякувати і зірковим гостям, і благодійникам, що вони допомагають Збройним силам України.
А вам подякувати за те, що невтомно влаштовуєте, збираєте людей і робите такі благочинні аукціони, якими допомагаєте нашим Збройним силам, зокрема львівським бригадам. Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні до нас долучитися і розповісти про цю ініціативу. І у цій частині головного за день ми говорили із Назаром Міліневичем, співорганізатором благодійного аукціону «Дрони помсти». Говорили про те, як за 3 години вдалося назбирати для львівських бригад понад 1 мільйон гривень. We'll be right back.